партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! Ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 11 березня у народному календарі День Порфирія. Погоду цього дня визначали за вітром. Наприклад, якщо він подме із півдня, то слід чекати швидкого потепління. Звідки повіє вітер 11 березня, ми дізнаємось завтра. А поки що найточніший прогноз погоди від тернопільських синоптиків на найближчу добу. Добрий день, мене звати Віка. Прогноз погоди на 11 березня. По області хмарна погода з проясненнями. Сніг. Температура в повітрі вночі 5-10 градусів морозу. В день 2-7 градусів морозу. Прогноз погоди на 11 березня. По місту. Хмарна погода з проясненням. Сніг. Температура повітря вночі від 4 до мінус 9 градусів морозу. День від 3 градусів до мінус 5 градусів морозу. Ось такою буде погода 11 березня на Тернопільщині. Про погоду можна дізнаватися із прикмет. Наприклад, червоний колір місяця у березні – ознака швидкого похолодання, посилення вітру. Але ненадовго. А в мене все на сьогодні. Прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою, а погода цьому нехай обов'язково сприяє. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.